хочу звернутися зараз до всіх військовослужбовців, до членів їхніх родин, питання кредитів. Будь ласка, не забувайте, що згідно нормативно-правових актів Кабінету міністрів, люди, які перебувають в зоні АТО і мобілізовані, вони звільняються від сплати нарахувань по кредитам. Я вже інформував, що ми мали практику, де допомагали бійцям і списувати неправильні нарахування, і анулювати кредити за допомогою наших меценатів. На цій неділі ми також цим займались. Тобто, якщо ви самі не можете з цим поратись, звертайтесь до нашого практичного досвіду. Ми спробуємо вам дати всю роз'яснюючу інформацію. Можливо, підключити знову ж таки військкомат. Ми не раз з ними співпрацювали щодо довідок чи інших документів для того, щоб таке явище, як нарахування по кредитам тим хлопцям, які перебувають в зоні АТО, зникло з теренів Буковини.